20-ті роки ХХ століття – це період активного пошуку українського архітектурного стиля, тому що після закінчення громадянської війни це був час, коли досить сприятливі умови були для українського руху. І в пошуках українського архітектурного стилю були декілька різні тенденції. Крім основної українського модерну, активно розвивалася тенденція необароко, нового українського барока, і ці пошуки пов'язані з особистістю архітектора Дяченка. Наш сьогоднішній герой Дмитро Дяченко дуже полемічна фігура в історії українського архітектурного модерну. Його позиція у пошуках українського національного стилю була полемічною і з точки зору тих поглядів, які існували в 20-30-ті роки на проблему українського стилю взагалі. Справа в тому, що Дмитро Дяченко, його навчання було теж окремою історією. Він сам народився у місті Таганрог, там закінчив ремісницьке училище, після цього поступив до Харкова, до технологічного інституту, але вже після першого курсу він вирішив досконалювати своє навчання і поступив одразу в два виші в Петербурзі, в Академію мистецтв та Петербурзький інститут громадських інженерів. І за порадою його батька він обрав саме цей виш для продовження свого навчання, тому що митців було багато, а інженерів, які могли розробляти такі серйозні проєкти, не вистачало. І він опинився у Петербурзькому інституті громадських інженерів. Петербурзький інститут громадських інженерів – це така школа одного з таких найпотужніших гуртків українських у Петербурзі. Взагалі, саме з цього вийшли інші герої нашого серіалу, такі як, наприклад, Сергій Тимошенко. Талановитий студент Дмитро Дяченко був не осторонь пошуків українського стилю і всіх тих процесів, які відбувалися і в Полтаві, і в Харкові, коли будувалося і Полтавське земство, і, наприклад, художнє вчилище в Харкові. Тому він бере багато участі, приймає участь у численних конкурсах на розробку різних об'єктів архітектурних, як ще студент. І перша його робота створена ще під час його студентства. Це будинок Лубенської земської лікарні. Взагалі, це, з одного боку, ще студентська така пошукова робота, тому що в неї поєднаються риси і українського архітектурного модерна, які можна побачити і по цих шестикутних вікнах, і по геометризованому орнаменту на фасадах стін, і по майолікових панно, які використовуються в оздобленні фасадів. Але є і необарокові тенденції. Їх можна побачити і в вежі центрального входу, і в фронтонах. І оце поєднання необарока і українського модерну хтось приймає ще як такі невпевненість у власному стилі молодого архітектора-студента, а хтось каже, що це вже пошуки власного стилю, власної особливості, власних індивідуальних рис. Відверто кажучи, мені дуже шкода, що цей об'єкт, Лубенська земська лікарня, вона знаходиться якби-то осторонь основних маршрутів, основних трас. Ті, хто знають об'єкти українського архітектурного модерну, це не Полтава, це не Харків, це не Львів, це Лубни. І Лубни дуже провінційне містечко. Навколо цієї лікарні всі будинки – це одноповерхові, може десь двоповерхова будівля, і вона так само виглядає дуже своєрідно серед цього оточення. Але вона у цьому оточенні виглядає як один із найкращих прикладів українського архітектурного модерна і перша власна робота видатного архітектора Дмитра Дяченка. Тому я б сказав так, я всіх запрошую проїхати зайві 50-100 кілометрів, від'їхати від Полтави чи Києва і доїхати до Лубен, щоб побачити цю будівлю. Критики, архітектори казали, що в роботах Дяченка ще періоду його конкурсної участі, його студентства, був такий елемент наїву, навіть провінційності. Мені здається, що це не зовсім так, не лише мені так здається. В ньому був цей гумор, сама іронія, яка притаманна взагалі українському характеру. Для мене головним твором української літератури є Енеїда Котляревського, і саме здатність сміятися над собою – це така головна риса українського характеру, як на мене. І в дяченківських роботах, в дяченківських пропозиціях була така досить іронічна, казкова бачення у цього українського барокко, але без пафосу, а з елементами такої самої іронії.
У 17-му році він оселився у Києві, він працював вже у радянські часи в Києві на початку 20-х років у тресті «Київ-Цукор». Більшою мірою він проєктував всілякі такі сільськогосподарські споруди, проєктував будинки для селян, такі досить прості будинки. Але ця його робота, ця його праця, вона робила його все ж таки частково і таким українським народним архітектором, тому що завдачі були такі. Він бере участь у декількох конкурсах. Один з цих конкурсів – це дуже відомий, головний конкурс. І для мене, як для харків'яна, і для мене, як для архітектора-фахівця, це дуже показовий такий приклад. Це будівля будинку держпромисловості в місті Харкові. Конкурс був оголошений у 25-му році. Головною умовою конкурсу Держпрому було те, щоб всі роботи були у дусі конструктивізму. А Дьяченко нібито не читав взагалі умов конкурсу. Він виконав свою позицію, яка мала назву «Копеечна марка в кругі» в дусі необароко, мазепінського необароко. Таке враження, що вона дуже сильно відрізняється від всіх інших робіт, оскільки я дуже уважно вивчав на пам'ять знаю всі 19 пропозицій учасників цього конкурсу. Не можна порівняти роботу Дьяченка, скажімо, з Васильєвим, чи Бекетовим, чи іншими, наприклад, переможцями Серафімом, Кравцом і Фільгером. Здавалося, що він хотів створити перший радянський хмарочос в дусі козацького курення. І виглядав він, звісно, саме так. Це дуже для нього притаманно, для Дьяченка, тому що він був послідовником, ідеологом цього необарока, але в ньому була така, в його роботах була така дух іронії і дух жарта, що мені здається, що він взагалі знущався з тих, хто брав участь у цьому конкурсі, із журі, яке мало б вибрати одну з головних робіт. 1925 році була створена нова сільськогосподарська академія. Виділилася вона з факультету Київського політехнічного інституту. І Дьяченко в тому самому році, коли він робив свою пропозицію для Держпрому, він отримає замовлення на проєктування корпусів цієї сільськогосподарської академії в Голосіїво на великої території. Взагалі задумувалося це як 12 різних корпусів. Реалізувати він встиг лише половину з цього. Декілька навчальних корпусів, найкращих, до речі, і два великих гуртожитка. Вони знаходяться на території такого великого парку лісу, всі ці корпуси сільськогосподарської академії. Тривалий час йшло і проєктування, і будівництво, і тут треба сказати, що в головному корпусі сільськогосподарської академії Дьяченко максимально реалізував свої необарокові ідеї. Він настільки прискіпливо відносився до того, як йде будівництво, що кажуть, що він навіть жив у будівничих бараках на будівництві, для того, щоб кожен день наблюдати, спостерігати за тим, як йде це будівництво, що його робить таким самим, як, скажімо, Василь Кричевський у Полтаві під час будівництва Полтавського земства. Тривало будівництво декілька років. До 30-31 року було побудовано 4 великих учбових корпуси і 2 гуртожитки. Взагалі це стало кращою роботою Дьяченка, тому що, як ви бачите, на фасаді все це бароко представлено в повний зріст. І треба ще додати, що все ж таки це така переробка. Він не зробив дуже таких важких елементів цього бароко, він зробив, як би зараз сказали, через 100 років, що це така постмодерністське сприйняття необароко. Тому що дійсно в цьому є елемент гри, елемент, якщо не жарту, то такої гри у цю давнину. І дійсно і фронтон, і всі ці пілястри, всі ці елементи, все таки представляє те, як ми бачимо цю козацьку добу української історії з 20-го сторіччя, наприклад, 17-го. І красиво дуже не лише фасад, а те, як побудовано внутрішній простір, як сходи оминають центральний зал, як галереї створюються на 2-3 поверсі, щоб йти до ректорату, наприклад. Дійсно, це такий палац часів Мазепи чи Хмельницького. Треба сказати, що з одного боку ця робота, вона дуже сильно відрізнялася від того, що взагалі з'являлося не лише в радянській Україні, а взагалі в Радянському Союзі, тому що Радянський Союз впевнено крокував до конструктивізму і авангарду. І на тлі того, що це сприймалося на Заході, конструктивізм, дуже сприязливо, вважалося, що це авангард дійсний, ця робота і у Німеччині, і у Франції отримала численні дуже позитивні відклики. І коли у
30-му році, 31-му, здається, Дяченка перший раз заарештували за націоналізм, за український націоналізм, його дуже швидко відпустили, тому що дійсно це була фігура, до якої дуже з повагою ставилися на Заході. Через 10 років його заарештують знов, це було вже тоді, коли почалася вітчизняна війна. У липні 41-го року він буде на той час уже в Москві, тому що йому вимушено у 37-му році відказатися від своїх необракових ідей, покаятися публічно і сказати, що він був неправий. Але від його 18-річної професійної діяльності залишилися ці корпуси сільськогосподарської академії, які є представником і не лише необарока, а оцих полемічних пошуків українського стиля, які тривали у другій половині 20-х і на початку 30-х років 20-го сторіччя. Мені дуже хотілося приїхати сюди, в Голосіївку, в Києві, для того, щоб побачити, по-перше, цей будинок, тому що я бачив лише його світлину в інтернеті, і мені хотілося на власні очі побачити те, як Дяченко зіграв у цю ігру, коли у Києві, де він мешкав, існує дійсно велика кількість шедеврів справжнього українського барока 17-го, початку 18-го сторіччя. А він має зіграти у цю гру у 20-му сторіччі і не облажатися. І те, що він зробив, це дійсно дуже чудовий приклад того, як архітектор може грати в гру, бути не дуже серйозним, з іронією. Тому що, мені здається, нашій розповіді не вистачає саме цього. Сприйняття того, що архітектура – це не завжди лише серйозні справи, що іноді можна і пожартувати. Для мене це певний жарт. А коли заходиш ще й до цього корпусу і бачиш, де стоять лосі на тлі цього українського барока, і студенти чи абітурієнти у цьому парку, у цьому лісі навіть навколо, ти розумієш, що гра вдалася. Історія про пошуки національного стилю буде неповною, якщо не розповісти взагалі, що відбувалося наприкінці 20-х років взагалі у світі. Тому що це був період, коли активно шукали нову архітектурну мову, нову після Першої світової війни. Ці пошуки відбувалися як то у Радянському Союзі, в Україні, у Німеччині, в Америці, у Франції. І дійсно це був новий етап створення модернізму. І так само ці пошуки відбувалися і в Україні. І яскравою ілюстрацією цього є великі всесоюзні конкурси, які відбувалися. І ми вже казали про конкурс, який взагалі визначив напрямок подальшого розвитку вітчизняної архітектури. Це конкурс на будівництво будівлі Держпрому, тут, у Харкові. І дійсно конструктивізм займав таку позицію, яка була та, що головною була взагалі у архітектурі вітчизняної, радянської архітектурі. Але є приклад іншого великого конкурсу, який визначив шляхи, напрямки розвитку саме українського стилю у Києві. Мова йде про конкурс на будівництво, проєктування будівництва Київського вокзалу. На початку ХХ століття було зрозуміло, що старий Київський вокзал не задовольняє новий рух, залізничний рух у великому потужному місті. І тому були численні пропозиції перебудови Київського вокзалу, зламання старого вокзалу, побудівництва нового вокзалу. Були дуже цікаві пропозиції, дуже цікаві проекти. І фактично рішення про будівництво нового вокзалу, воно було прийнято в 1913-14 роках. Але почалася Перша світова війна, було не до того, щоб будувати новий великий вокзал у Києві. Після цього революція, громадянська війна, і фактично на початку 20-х років у Києві вокзалу не існувало. Це був такий дерев'яний сарай, який і був Київським вокзалом. Перші 20-ті роки теж не було для цього ані грошей, ані можливості, але на початку першої п'ятирічки, у 27-му році, був об'явлений оголошений конкурс на проєктування та будівництво Київського вокзалу. Декілька відомих українських архітекторів взяли участь у цьому конкурсі. Фактично він мав би окреслити напрямки розвитку українського стилю, української архітектури. І такими архітекторами були, скажімо, Павло Альошин, відомий київський архітектор, та Олександр Вербицький, які взагалі зробили таке
джентльменську угоду, що вони беруть один одного співавтори і потім поділять оці гроші, які отримують, якщо отримають нагороду за участь у цьому конкурсі. Так вони створили кожен свій власний проєкт. Обидва цих проєкти вони використовували українські мотиви. Чи то бароко, чи то український модерн, чи взагалі класику. Дуже цікаві були пропозиції, дуже цікаві були проєкти. Третю премію, Вербицький отримав першу премію, Альошин отримав другу премію, а третю премію отримали архітектори з Харкова, столиці, тодішньої столиці України. Це був Ротард і Штейнберг, які зробили дуже конструктивістський проєкт, що не дивно, тому що вони, до речі, працювали над створенням будівлі Держпрому у Харкові. І дуже цікавий цей був проєкт, виконаний в стилі конструктивізм. Четверту премію отримав наш сьогоднішній герой, архітектор Дяченко, який зробив дуже таку українську необарокову пропозицію Київського вокзалу, така, яка дуже буде цікавою, красивою. І це була вже четверта премія цього конкурсу. Були і інші пропозиції, скажімо, навіть від харківського архітектора Бікетова, який зробив такий проєкт «Сфорцо» він називався. Коли був підведений цей результати цього першого, як виявилося, етапу цього конкурсу, почалася якась така критика з боку конструктивістів, які відчували себе переможцями взагалі, як тих, що створили нову архітектурну мову. Їх критика зверталася до цих проєктів, які використовували традиційні мотиви в архітектурі Вербицького, Альошина, Дяченка. І критика ця була все більш потужною. Був певний скандал, і тоді вирішили зробити другий етап конкурсу, залучити до участі у цьому конкурсі вже відомих архітекторів з Москви і Ленінграду, тому що питання, яким має бути вокзал у Києві, воно дуже важливе питання. І нові проекти, вони більш мірою всі були конструктивістські, вони були цікаві, вони були менш цікаві, вони були гарні, вони були не такі гарні, але це був такий другий етап конкурсу, був взагалі більш конструктивістським взагалі. І коли цей конкурс другий етап був проведений, сталася дивна річ. Замовник, журі, звернулися безпосередньо до переможця першого етапу, першого туру цього конкурсу, архітектора Олександра Вербицького, з проханням переробити його перший проєкт в дусі конструктивізму, для того, щоб цей перероблений проєкт і був створений у Києві в вигляді вокзалу. Вербицький написав таке покаянного листа. Він признав свою провину перед конструктивістами, сказав, що він так більше не буде, що він зробить більш конструктивістську пропозицію, але зробив навіть 3 нові пропозиції, більш і меншою мірою, які зверталися до традицій конструктивізму. А була пропозиція, яку він створив все ж таки з використанням традицій українського стилю. І дивна річ, журі сказала, зробіть саме цю пропозицію, яка має такі українські, помітні українські риси. Вона й була створена, і такий вокзал був побудований у 1932 році, який має взагалі конструктивістську основу, але і українські риси модерну і навіть українського необарока. Пройде 2 роки, і у 1934 році взагалі з конструктивізмом було закінчено. Була така критика активна на конструктивізм, його звинувачили в тому, що це формалістичний напрямок в архітектурі, з конструктивізмом закінчили, і офіційно такий напрямок, який набув потужної сили у Радянському Союзі, це був звернення до класичного надбання минулого часу. Це був неокласицизм фактично. І у цей самий рік, 34-й рік, столиця приїжджає з Харкова до Києва, і фактично оцей конкурс і будівництво Київського вокзалу, він завершує етап пошуків українського стиля, який відбувався у 20-30 роки 20-го сторіччя. Починається новий етап, який вже безпосередньо пов'язаний саме з Києвом, і саме про це наша наступна завершальна серія.